Ранок в англомовному таборі розпочинається з виконання гімну України. Далі руханка. На розминку прийшла 12-річна жителька Запоріжжя Дар'я Плевако. Каже, з Енергодара разом з сім'єю виїхала 4 місяці тому. Мені дуже подобається, я знайшла собі друзів, тут цікаво, займаємось. Я з англійською так собі, але тут все зрозуміло. Також викладачі англійської проводять для дітей ігри. Зараз грають у гру «Хто я?». Діти мають вгадати, яку тварину їм загадали друзі. Спілкуються під час гри лише англійською, вгадує тварину харків'янка Анастасія Середа. Трошки не зрозуміла, але я все одно вгадала, я дуже довго думала. З дітьми працює вчителька англійської Тетяна Хоменко. Розповідає, що вчили сьогодні. Це комунікативна функція. Діти вчаться задавати запитання, відповідати на них. Діти вчаться підбирати слова не просто так, бо ми сьогодні вчимо там тваринки, наприклад. Вони мусять активізувати свого пасивного вокабуляру нові слова, використовують міміку, жести. Звичайно, кому важко ще щось сказати, бо є дітки менші. І в загальному це розвиток, звичайно, комунікативних функцій, розвиток слухання, аудіювання, тому що інші діти це все слухають і обговорюють. Зараз англомовний табір відвідують 20 дітей віком від 9 до 13 років, розповідає організаторка табору Тетяна Мельник. За її словами, це діти військових, а також переселенців. Заняття безкоштовні. Даємо можливість їм вивчити англійську мову. Це досягається допомогою різноманітних ігор, квестів, тобто прогулянок, де викладачі стараються максимально з дітьми задіювати англійську мову і говорити з ними англійською. Але, звичайно, ми не можемо сказати, що це повноцінно англійською мовою, тому що дітки є різні. Ми намагалися підібрати вікову категорію однакову, але всі дітки різні і різні рівні їх знань. Одна зміна в таборі триватиме 2 тижні, каже Тетяна Мельник. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.